Далеко не всі точки на маршруті ми завчасно плануємо відвідати. Для деяких залишаємо місце в категорії «випадкові». Бо випадковість, на нашу думку, дуже важлива для відчуття справжньої подорожі на противагу чітко розпланованому туру. Та й на збирання інформації про всі можливі цікавинки попереду іноді просто бракує часу. Краще ми його потратимо на море. Про існування містечка Прімоштен ми не здогадувалися, аж поки не натрапили на нього одного сонячного дня. І це була саме та прекрасна випадковість. Маленький острівець старого міста – це справжня перлина для любителів середземноморського колориту. А от з Трогіром все було інакше. Ми давно планували і хотіли потрапити сюди. Чимало друзів і знайомих, які вже були тут, писали нам: «Не пропустіть Трогір, заїдьте в Трогір, ви мусите побувати в Трогірі». І врешті так і сталося. Це місто справді виявилося одним з найкрасивіших у Хорватії. І хоч ми не дуже полюбляємо суперпопулярні місця з нескінченним потоком туристів, Трогір виявився винятком. Його багатолюдні старовинні вулички мають свою неповторну атмосферу, яка не втомлює, а надихає. Трогір – дуже давнє місто. Починаючи від 3 століття до нашої ери, кого він тільки не бачив і під чиєю владою лиш не був. Від греків, які його заснували, до французів та італійців, які його окупували. Місто руйнували не раз, але на диво, за всю довгу історію воно дуже добре збереглося. Кажуть, найкраще з усіх романсько-готичних міст Центральної Європи. Зараз старе місто Трогіра вважається історичною перлиною світового значення. В передмісті Трогіра ми зупинилися в кемпінгу на кілька днів, аби трохи перепочити та попрацювати над новими відео. Вранці проснулася і придумала нову страву. Буде на сніданок зварений кускус і така підливка кабачково-морквяно-цибуляна. Побачимо, яке воно буде. Мені здається, смачно. Взагалі, коли ми стоїмо в кемпінгу, то мені це дуже подобається, тому що тоді можна більше покреативити зі сніданками, обідами, вечерями. І до того ж, все набагато простіше, тому що є умови. От в цьому кемпінгу дуже просто. Тут є барбекюшка, тут легко можна поставити нашу пічку Бондо, знайти якісь гіляки, дрова і вже мати класну кухню. Це мені дуже подобається. Тут, де наша цибуля. Єдиним мінусом в цьому кемпінгу є мурахи. Ось мурахи, їх дуже багато, малесеньких таких, і вони пристають до олії, дуже хочуть пити олію. І найголовніше, коли ми стоїмо в кемпінгах, можна запарити вранці каву. В Хорватії є дуже багато кемпінгів різного гатунку, різної категорії. Тобто це і елітні кемпінги, яка ніч в яких коштує приблизно від 35 до 50 євро. А за всіх з наметом, в нашому випадку з наметом маленьким, з великами 2 людини і 1 дитина. Але є ще і менші кемпінги, наприклад, як цей.
Але цей, хоч він і менший, проте він поки що один з найкращих, в яких ми стояли тут в Хорватії. Чому? Тому що тут є місце для того, щоб готувати їсти, це гриль. Тут є ось така от типу міні-кухонька, столики, можна сидіти тут, снідати. І найголовніше, є місце для того, щоб Володя працював. Я помітила, що дуже багато іноземців, європейців, там німці, австрійці, італійці, навіть поляки більше обирають кемпінги, ніж апартаменти. І ось цей кемпінг, ми вже тут сьогодні 3-й день, він постійно заповнений. Купа людей приїжджають щодня. Одні від'їжджають, другі приїжджають. Тобто виправдано те, що справді сезон у них з травня по жовтень, зараз вересень. І багато людей їздять досі відпочивати. Цей кемпінг справді класний, тому що тут є навіть ресторан, і я можу відпочити. Сьогодні я вирішила запропонувати хлопцям пообідати в ресторані, тому що 1,5 години я витратила на готування сніданку. І це кожен день так, бо треба щось таке цікаве, прикольне. Тобто я вже забембалася готувати сніданки, обіди і вечері. В ресторан сьогодні. Смачного! Тут дуже низько літають літаки. І в цьому кемпінгу, який справді є класним дуже для нас і зручним, сталися 2 такі трохи дивні події, одна з яких не закінчувалася всю ніч, а друга закінчилась чудесним способом. Отже, перша стосується 150 скаутів. Ось цей кемп Сегет поблизу Трогіра, де ми зупинилися, вже кілька днів стоїмо. Це для нас виявився один з найкращих кемпінгів, де ми бували в Хорватії. Тут все нас задовольнило на 100%. Але сьогодні, зараз відбуваються якісь страшні речі, і про це нас ніхто не попереджав. Зараз 10-та година. Сюди приїхало 160 скаутів. Ну, окей, я нічого не маю проти цих скаутів. Але ж не можна за 5 метрів від нашого намету влаштовувати дискотеку. Тому що буфера, суббуфери від їхньої музики луплять мені по вуху. Ну, принаймні, нас адміністрація би мала якось попередити, що люди, давайте ви якось десь нижче, ближче до берега переселіться, бо тут у нас будуть скаути і буде музика. І коли я підійшла щойно до адміністрації і питаю, а доки буде ця музика? А він каже, до 12-ї. Кажу, як до 12-ї? Ну так, до 12-ї. Я кажу, але ж це ненормально. Тому що нас ніхто не попереджав. Ідіть, читайте наші правила. Ну, тобто дуже хамська і зверхня була така поведінка. Я вважаю, що нас би мали попередити, що тут буде музика, тут будуть скаути, переселіться. А тепер я маю до 12-ї чекати, щоб вони заткнулися, чи взагалі заткнуться, я не знаю. Ці хорвати, вони насправді дуже дивні чуваки. А друга подія – це коли я зранку лишив на зарядку в туалеті павербанк і через кілька годин виявив, що його немає, він зник, його вкрали швидше за все. І я намагався знайти, ніхто нічого не знає. Мені сказали, що швидше за все тут якісь люди зайшли, можливо ті, що виселялися, або просто випадкові люди зайшли в туалет, забрали і все. Отже, я з ним попрощався. Але сьогодні... я переб'ю тебе, ми не сподівалися такого, що може статися в Європі. Ну, це якийсь такий... Так, ми просто звикли до повної безпеки. Тут ми завжди заряджали в розетках, в туалетах, там, де стояли в кемпінгах, я не знаю, в супермаркетах залишали. Отже, і сьогодні зранку один німець підходить до мене і каже, це ви не ви залишали павербанк? Тому що я вчора, каже, бачив, як якісь пацики крутилися біля нього і вже заходили забрати його. Забрати, вкрасти? Так. І я підходжу, кажу, що це мій. От, і таким чином забрав. Ура! Ми тепер знову маємо павербанк! Так, і сьогодні він мені його віддав, і це просто дивовижна подія, тому що павербанк для нас дуже багато значив. Він крутив моторчик, вітрячок Марка, який є кондиціонером в трейлері Марка, ну і підзаряджав всі наші девайси, і дозволити собі новий ми просто не змогли б, так що все окей. Поруч із Трогіром знаходиться не менш популярний Спліт. Кажуть, він красивий і цікавий. Його називають культурною столицею Хорватії, але ми його так і не побачили.
Ми спеціально не заїжджали в місто Спліт, хоч воно вважається одним з найкрутіших тут в Хорватії і друге за розміром в цій країні. Проте вечоріло, ми не збиралися там ночувати. Спліт отакий, якісь такі заплутані вулички, і ми подумали, навіщо нам це, щоб просто подивитися. В такі міста треба заїжджати на кілька днів, розслабитися, ходити пішки, а не матюкатися, бо страшна дорога, підйосики, підйомчики, ми їх так називаємо тепер по-своєму. То ми просто проїхали Спліт, помахали йому папа, і особисто я кайфую від цих місцевостей зараз. Це після Спліта, оці всі 30 кілометрів, які ми проїхали, грандіозні. Чому? Тому що йде вузька дорога, по один бік Адріатичне море, а по другий бік гори, такі кам'яні гори просто так нависають. І вузесенька дорога, і тако хатки, як грибочки, ростуть. Рай! Це одне з найнезвичніших місць, в яких ми ночували. Так сталося, що ми вже в темряві їхали і не могли знайти ніяк місця. Постійно все забудови. З одного боку гори, з іншого море і пляж. І от натрапили на такий от кам'яний причал довжелезний. І на його краєчку якраз файне місце для нашого намета було. Спати під колихання хвиль, бо вони були довкола нас з усіх сторін. Це неймовірно. Як наче мене гойдала мама в люльці. Ого, нічого собі, оса справді залетіла в намет. Ти її просто не чіпай. Якщо її не чіпати, вона нічого тобі не зробить. А вона хоче. Вона просто залетіла в гості. До мене? Ну, звісно. В гості в намет? Так. О, полетіла. Ага. Все, вона вилетіла. А ось. Де? Ось. Ага, є ще, так. Мама, в гості до мене прилетіла в гості мама. А де сміття? Ось. Уша. І на цьому ж місці ми клеїмо вперше колесо від трейлера Ярини. Цей прикол є першим за 7 тисяч кілометрів. Тобто ми проїхали кілька країн, дуже багато місяців і лише зараз пробили колесо. Вон там наїхали на скло і одразу 2 проколи. Я хочу покачати. Хочеш покачати? Так. Сильно, сильно треба. Давай. І давай сильно, сильно, Марко. Хоп. Не виходить? Добре, давай я накачаю. Або давай разом. Разом, так? Оп. Ну що, хлопці, гайда снідати? Я тут такий естетично-романтичний сніданок приготувала на березі Адріатичного моря. Прямо тут на каменях наш стіл і на столі їжа, а це Марка таке кріселотко.